до 200-літнього ювілею Великого Кобзаря проводяться цілі комплекси культурно-мистецьких заходів. Один з них проводився у Бурштинському енергоколеджі на електроенергетичному відділенні Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу на тему «Читаю Шевченка», в якому взяли участь і учнівські, і педагогічні колективи. Навчальний заклад кожен, напевно, сьогодні готовий і готується до великих свят нашого генія, пророка нашої України, до відзначення 2000-ліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ця постать сьогодні до історії і до подій нашого життя, і кожне слово його, брати мої, об'єднаймося, думи ж мої думи, реве та стогне Дніп широкий. І багато-багато хороших, добрих, гірких, можливо, слів Тараса Григоровича Шевченка, вони сьогодні оправдані в ті історичні події, коли наш народ бореться за свою незалежність, за свою правду, за свою волю, за своє щастя. І ми ще того року, 13-го року, розробили великі заходи щодо святкування цих наших важливих подій, історичної дати. І вже сьогодні чергове проходить свято в нашому колективі, на відділенні, електроенергетичному відділенні, де студенти, викладачі будуть проводити читання Тараса Григоровича Шевченка. Вчора відбулося у нас читання, загальне читання в нашому колективі для студентів всього навчального закладу. І ви знаєте, приклад старшого покоління наших викладачів і молоді, спираючись на поезію Тараса Григоровича Шевченка, і не тільки на поезію, а на його художні твори, виконання його пісень, на його слова. Все це надає натхнення для наших молодих людей. Вони переконані і вірять в те, що сьогодні переможе все-таки правда, що ми будемо вільні, незалежні. І наш колектив старається згорнути докупи всі сили для боротьби, не тільки плакати, не тільки морити себе думками, що нас погано, а встати з колін і робити всі ті речі, які робить сьогодні в Криму наш солдат. Коли українці покажуть свою самосвідомість по східній державі, коли і Донецьк встав на захист нашої держави, Луганськ, Одеса тощо, і все це на часі. І я бажаю нашим студентам, нашим викладачам ці свята проводити натхненно, творчо і пам'ятати, що ми є великий український народ. Святкування ювілею у Тараса Григоровича Шевченка – це ще одна чудова нагода більше дізнатися про життя та творчість Великого Кобзаря, вшанувати нашого видатного співвітчизника, талановитого поета, художника та мислителя. Розгорнена тематична виставка, підготовлена студентами та викладачами, супроводжується уривками з поезій, живописними картинами як самого Шевченка, так і інших художників. Розміщені його портрети, виставлено колекцію кобзарів різних років видань, колекцію марок та вишивок. Весь світ сьогодні святкує 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, і ми в Бурштинському енергетичному коледжі на відділенні електроенергетичному вирішили також взяти участь в святкуванні цих знаменних дат, цих знаменних подій. Вирішили силами своїх працівників, викладачів, студентів організувати оцю виставку, яку ви сьогодні бачите. Ініціатори проведення заходу – викладачі циклової методичної комісії електротехнічних та філологічних дисциплін на чолі викладача літератури Оксани Кондур. Студенти та викладачі коледжу підготували літературні читання творів Великого Кобзаря. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю. То одинокому мені, здається, кращого немає, нічого Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину, якось недавно довелось, мені заїхати в Україну. У те найкраще село. У те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поколи не тяжкі і б'ючі. Пречистій ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать ляла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх поганий,
У тім хорошому селі, що раніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили беленькі хати, повалялись. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім у тім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві. Гинуть. Гинуть у ярмах лицарські сини, а при поганій пани, жидам, братам своїм хорошим, остатні продають штани. Погано дуже, страх погано, в оцій пустелі пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо. І на Україні добро. Між горами старий Дніпро, не наче в молодці дитина. Красується, любується на всю Україну. А над тими широчують широкі села. А у селах веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в Україні. За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеви цвіте, я не знаю, моя сестру, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея сльозою росою. Заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою давно ми вже кохаємось». А я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Мати моя, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона сев'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я й не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене, не знаю, за що убити, не вбили. Тільки мої довгі коси острили, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке-то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим,
як сніг білий, аж гай звеселила. Зимою, люди, Боже мій, хату не постили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. Де в світі є такий поет, щоб сотні тисяч знали його зараз? Це не вкладається в розуміння. І ми весь час відкриваємо його. І ще довго будемо відкривати, і до кінця не зможемо зрозуміти тої величі того всього, що він зробив для нас. Подивіться на його портрети, на автопортрети, подивіться на його очі. Він дивиться кожному з нас очі і питає. А як ти жив для України? А що ти зробив для України? А Україна зробила тебе українцем. Україна породила тебе українцем. Україна дала тобі мову. Так якої нема в світі більше. Україна дала нам більше чинка. Він закликав молитися сину за Україну. Навіть мало наші сини молилися за Україну. І треба було йому допомоги в небесах. Треба було небесної сови, щоб стікаючи кров'ю прийшла вона. Щоб нарешті ця молитва зрушила Україну. Послухаймо, як він звертався до Богоматері, та яка постійно охороняє нас, нашу землю, наш народ. Це молитва, це благання, це плач. Все упування моє на тебе, мій Пресвятий Раю. На милосердя твоє все упування моє на тебе, мати, возлагаю. Святая сила всіх святих, пренепорочна, благая, молюся, плачу і ридаю. Возри пречистая на їх, отих окрадених сліпих неволі. Подай їм силу твоєго мученика, сина, щоб хрест кайдани донести до самого-самого краю. Достойно питаю, благаю, серце неба і землі, вони на їх стону, і пошли благий конець осе благаю. І ця молитва, і ця віра в нескріщеність нашого духу допомагала нашому народу. Він нам заповів оці два великих заповіти Бог і Україна. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі. Нащо літа молоді, веселі дівочі. Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови від вітру линяють, серце в'яне, нудить світ.
світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не спитає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли бо й несеньки за синє море. Чорнявому, зрадливому, на люте є горе. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі? Нащо літа молоді і веселі дівочі? Нащо літа молоді і веселі дівочі? Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, діточок своїх непевних звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої милі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала, виглядала волю, що співаючи ридала про свою недолю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпробрат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби ти знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась. Ми сьогодні зібралися у цьому холі біля оцих святень, щоби вшанувати великого сина України, великого генія українського народу і не тільки українського, Тараса Григоровича Шевченка, роковини якого співпали із народженням нової держави, з народженням нової свідомості суспільства, нової нації. І сьогодні перед вами прозвучали полум'яні рядки великого поета, які будуть завжди жити у наших серцях і в наших душах. Це говорить про те, що його поезія є невмирущою. Я сьогодні теж стою перед вами для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, і в тому числі і нашого великого поета Кобзаря,
І хотів би зачитати декілька своїх рядків, поетичних рядків, які були написані у ті буремні дні революційної боротьби нашого народу за нашу нову державу. За країну, яку заповідав нам великий Тарас, в якій не буде врага супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Я дякую тобі, Тарасе, за те, що мову нам зберіг, за те, що навчив віршувати, віршуючи правду писати, я кланяюсь тобі до ніг. Чи добре це, і сам не знаю, бо інколи себе питаю, навіщо взявся за перо? Невже погане ремесло дітей навчати, будувати, спокійно спати і чекати, поки добро здолає зло? Та ні, чомусь мені не спиться, а може мені справді сниться, що нашу неньку, нашу мати, хтось хоче знов собі здолати, а нас простих дурнях пошити, як і колись твої часи. Від цього, Боже, нас спаси. Не дай, щоб нашу Україну знову поклали в домовину, при тим розпнявши на хресті, щоб плакали за нею діти, як і колись, твої часи, від цього, Боже, нас спаси. Встань, Тарасе, і подивися, як народ волає. Знову твоя Україна у вогні палає. Горять вулиці, будівлі, горять барикади, свистять кулі, рвуть гранати, коктейлі, пікарди, і не можуть водомети той вогонь згасити, бо він горить в кожнім серці, його не спинити. Повстала вся Україна з заходу до сходу, щоби в Борні вибороти нарешті свободу. Встань, Тарасе, подивися, як народ ридає, як героїв Україна сльозами вмиває. Та не всіх ще оплакали, не всіх опізнали, ще багато синів і дочок безвісти пропали. Твій заповіт ми, Тарасе, кров'ю всі здійснили, не вражою, а своєю волю окропили. І вже не буде супостата, не буде сваволі, а буде син, буде мати і наші герої. Слава і світла пам'ять нашим героям Небесної Сотні, які на вівтар поклали своє життя заради того нашого майбутнього, заради нашої з вами свободи. Пишається на водою червона.
Шевченків заповіт звучав також іноземними мовами. When I am die, then bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a grey mount high, amid the splendid plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear, the mighty river of. When I was on the Ukraine, zum Maidan, zum Blauen, tribe, der feinde Blut verlass ich, die Berge und Auen. Alles lass ich dein und fliege, empor, selbst zum Herrgott, und ich bete, doch bis dahin kenn ich keine Herrgott. Enterez-moi et dressez-vous, brosez les fers maudits, arrêtez-vous, libérez, de saut de la nuit, et que dans la grande famille, de livre de session, avec des modes et paisibles, de moi, l'on se souvient. Що не лише навчання спеціальностей, дисциплін відбувається в стінах навчального закладу. Ми хочемо привернути своїм студентам і любов до слова, до пісні, до культури. І все це сьогодні відобразили у виставці, яка відбувається в межах нашого відділення і нашого навчального закладу. Що стали на папері сумними рядами.